Лише разом ми зможемо покращити Луганщину, запевнив губернатор Володимир Пристюк під час нагородження переможців обласного конкурсу «Людина року». Цим званням протягом 10 років обласний благодійний фонд «Благовість», облдержадміністрація та обласна рада удостоюють гідних за розвиток економіки, культури, спорту і виховання молоді Луганщини. В наше время є і время, і місце для подвигу. Это сегодня подвиг трудовой, но не менее серьезный, значимый, чем подвиг во время каких-то серьезных военных сражений. Потому что мы сегодня боремся. Боремся за себя, боремся за свою страну. Олена Жадан, учитель хімії та біології у Штормовській школі Новоайдарського району, неодноразово перемагала у всеукраїнських та міжнародних конкурсах наукових досліджень. Цього року її проєкт став лауреатом в Голландії. А на Луганщині роботу Олени Миколаївни також гідно оцінили. Дуже розширений проєкт. Ми вивчали состав води, яку п'ють наші учні, в родниках, які возле нашого села, в річці Айдар. Проєкт дуже подобався. За особливі заслуги в добродійності і меценатстві орденом «Благовість» другого ступеню нагородили голову Луганської обласної ради Валерія Голенка, орденом першого ступеня Володимира Пристюка. Конкурс «Людина року» залишатиметься традицією Луганщини назавжди. Украї плекануть гідними особистостями. Ольга Піцик, Олексій Мовсесян, події.